Між Альпами і морями у самому серці Балканів простягаються території, на яких живе традиція кровної помсти. Країна, що стала поперек горла американським мільярдерам і зятю Трампа. Унікальна держава, де міста контролювали наркобарони, а маніакальний диктатор через ідею отримати енергетичну незалежність затопив власноруч десятки селищ, де проживали сотні людей. Сьогодні ми потрапимо до Албанії, країни, яку весь світ знає завдяки горам, бірюзовим річкам та дешевому морю. Але за цією красою ховається темна історія. Я проїду країну з півночі на південь, від диких Альп та фьордів озера Комані до секретних пляжів, куди можна дістатися лише катером. Ми розберемося, як країна, що була європейською північною Кореєю, вільно, але впевнено перетворюється на унікальний мальовничий курорт. Вітаю вас у Албанії! Це я з майбутнього, який вже проїхав майже 2000 кілометрів по цій країні. Ми були... Так, стоп. Самі все дізнаєтеся. Поїхали! Одразу з першого дня направляємося на північ країни. Як мінімум тому, що справжня Албанія знаходиться, напевно, не у столиці. Загалом Тирана, із всією повагою до неї, це не те місце, на яке треба витрачати свій час у Албанії. Друзі, вітаю вас на нашому першому сніданку в Албанії. Ми знаходимося недалеко від міста Шкодер, позаду нас озеро, гори і взагалі тут вайб озера Комо. Але нікого немає. Ми на першій береговій лінії, єдині у готелі. Це сніданок і ця тераса абсолютно для нас. Я буду відвертий, не думав, що з першого дня у нас будуть такі краєвиди. У перший день нашої подорожі ми вирушили до атмосферного селища Тет через Шкодер. І буквально одразу Албанія нам запропонувала приголомшливі пейзажі. На дорогах під час подорожі ми бачили коней, овець, кіз, Роллс-Ройси, корів і багато чого цікавого. Запевняю вас, що дороги в Албанії стануть значною частиною вражень від мандрівки до цієї країни. Причому як позитивних, так і негативних. І я забув сказати, що Тет знаходиться у Альпах на височині майже 1000 метрів, а навколо гори, які досягають подекуди 2500 метрів. Там проживають всього декілька сотень людей, і основне життя села тримається завдяки туризму. Донедавна Тет був місцем, куди навіть не кожен албанець наважувався поїхати. І справа не лише у поганих дорогах, яких тут доволі багато. Справа в атмосфері. До Тет ми їхали дорогою, яка називається драбиною в небо. Хоча культурно я б назвав її дробиною в минуле. Албанія сьогодні – це країна, яка намагається вступити до Європейського Союзу. Але тут, у хмарах, діють закони, які не змінювалися з 15 століття. Самі місцеві албанці називають ці гори проклятими. Тут у селах досі пам'ятають закони, які старіші за Біблію та Коран. Закони, де за незначні правопорушення платили сріблом, а за недотримання слова віддавали життя. І сьогодні ми обов'язково не просто поговоримо про це, а ще й побуваємо в місцях, в яких люди десятки років ховалися від кровної помсти. Але перед цим хотів би, щоб ви побачили краєвиди, якими славиться Тет. Ми, не зволікаючи, відправилися до головних прикрас у лапках цих територій. І давайте так, природа тут не те, що прекрасна або неймовірна. В цілому не існує слів, які б описали те, що ми відчували під час знаходження там. Ось, наприклад, мій монолог, який я перезаписував разів 5. Чому? Тому що сльози текли річкою і заважали мені сказати хоча б одне речення, не збиваючись. Цей монолог мав бути підсумком Тет. Втім, я вирішив, що скажу про це одразу. Природа тут на найвищому рівні. І я не знаю, як я маю зараз себе змусити сісти в авто і поїхати далі. Тому що тут абсолютна магія. І коли ти знаходишся у цьому місці, ти ніби наповнюєшся силою природи. А тепер повертаємося до наших традицій півночі Албанії. Бачите цю кам'яну вежу з маленькими віконцями?
Це в'язниця, в яку люди замикали себе добровільно на десятки років. Албанці називають цю вежу Кула. Це щось на кшталт символу страху країни. Коли між родинами починалася кровна помста, за кодексом канону вбивця мав право сховатися тут на 15 днів, щоб домовитися про мир. Якщо мир не укладався, він ставав живою мішенню. Але найстрашніше те, що окрім нього, мішенню ставав будь-який чоловік з його роду. Віком до 14 років. Погодьтеся, що це звучить як сюжет голівудського трилеру. Але насправді це реальність Північної Албанії. Це називається г'якамарія – кровна помста. Як це працює? Якщо хтось із твоєї родини образив когось іншого з іншої родини, то всі чоловіки роду твоєї родини опиняються під прицілом. І єдина можливість зберегти своє життя – це жити все життя тут. Але є ще одна маленька деталь. У цьому ж суворому кодексі під назвою Канун є одне правило, яке робить Албанію безпечнішою за Швейцарію, особисто для мене і вас як туристів. І поки ви не дізнаєтеся, що таке беса, ви ніколи не зрозумієте душу цієї країни. Тут ми бачимо фотографії чоловіків, і мені здається, що ці чоловіки тут проживали своє життя. Я не впевнений, я пошукаю інформацію, потім і скажу, чи правда це, чи ні, але щось мені здається, що так. Я дізнався згодом, що подібні фортифікації використовувалися не тільки як схованки від кровної помсти, а також як житло для старійшин роду і захисників свого краю. Наприклад, Авді Кола, фото якого ви бачили на відео, прожив у Кула рекордні 100 років і був одним із лідерів повстань у 20 столітті за незалежність Албанії від Османської імперії. Взагалі існують різні Кула із різним призначенням. Але ми не закінчили про г'якумарія. На перший погляд це звучить як стара традиція. Як би не так. Якщо ви подумали, що це прям середньовіччя, то, на жаль, ні. Останні такі випадки помсти були фіксовані у 21 столітті. Коли комуністичний режим впав, на жаль, люди повернулися до старих законів, тому що вони взагалі не довіряли поліції. У 90-х роках багато дітей по всій Албанії не ходили до школи роками, бо боялися кулі від сусідів за гріхи своїх предків. І знову ж таки, це звучить як щось нереальне. Втім, про це навіть писали журналісти The Guardian та інші впливові ЗМІ у своїх розслідуваннях. Тут, у горах, люди живуть на самозабезпеченні. Держава для них – це щось далеке, що існує десь там у Тирані. Для них гроші – це кількість овець. Є і свій кримінальний кодекс, який базується на пам'яті предків. Можливо, у вас виникне слушне питання. Якщо тут настільки цінують традиції, то навіщо їм гроші? За останні роки сюди вливають мільйони євро інвестицій. Але хто і чому саме зараз? Про це ми обов'язково ще поговоримо. За весь час подорожі ми побачили багато недобудов. Повірте мені згодом, і ви їх помітите. Одна з найпримітніших стоїть прямо у історичному центрі Берата. І я знайшов цьому факту такі пояснення. Інвестиції сюди приходять від самих албанців. Поки молодь масово виїжджає до Британії чи Німеччини, емігранти надсилають гроші назад, щоб побудувати тут готелі. Країна живе за рахунок тих, хто з неї виїхав, сподіваючись, що колись туристи зроблять її багатими вдома. Але є ще одна особа, яка сюди заінвестувала. Це зять Трампа. Коли ми з вами потрапимо до Вльори, обговоримо і це. Дивіться на ці гори. Їх назвали неспроста проклятими, тому що, по легенді, диявол втік у ці гори від Бога. І він спеціально створив такі гострі піки, щоб його ніхто не знайшов. Ну а правда в тому, що це одно з небагатьох місць у Європі, куди не дісталася жодна з імперій. Ні османська, ні римська. Краса! Зараз на ваших екранах дуже відома церква в Теті. У другій половині 20-го століття диктатор Енвер Ходжа офіційно оголосив Албанію першою у світі повністю атеїстичною державою на законодавчому рівні. Релігію заборонили, а храми по всій країні безжально руйнували і рівняли із землею. А саме цю маленьку церкву від знесення врятував прагматизм тоталітарного режиму. Диктатор вирішив не підривати міцну кам'яну споруду, а використовувати її для потреб місцевого колгоспу. З храму просто зняли хрест і перетворили його на склад та медичний пункт. Згодом ми проїхали єдиним серпантином у сторону річки Шала, щоб запаркуватися і піти у хайк до відомого і неймовірного по красі водоспаду. Втім, природа природою, але тема грошей для нас завжди буде мати немале значення. Слухайте, Албанія – це кайф, це безперечно. Але є тут один нюанс.
це країна кеш. Картки тут приймають далеко не всюди. І якраз у таких ситуаціях мене б врятував відомий і популярний у українців майданчик Обминат24. Чому це важливо для нас? По-перше, якщо ви живете за кордоном або багато подорожуєте, Обминат24 – це найшвидший спосіб зробити готівковий переказ або, як кажуть, перестановку коштів по світу. Ви можете залишити гривні в Києві, а забрати євро чи долари вже в Варшаві, Стамбулі або ще 3 десятках міст Європи. Жодного стресу на кордоні з купою готівки в кишені. По-друге, це робота з електронними грошима. Якщо ви отримуєте дохід в USDT або, наприклад, на PayPal, на Wise, на Payoneer, то вам треба вивести це швидко в кеш. Так от, Обминат24 це робить із реальною підтримкою менеджерів і без затримок. Зараз багато хто продає майно в Україні та переїжджає за кордон. Щоб не вести гроші через 3 кордони, просто робите перестановку через Обминат24. Швидко, вигідно і головне безпечно. А для глядачів мого каналу у мене є приємний бонус. За промокодом AnдрійSays ви отримаєте покращений базовий тариф на 0,2%. Посилання залишаю в описі під цим відео. Користуйтеся перевіреним. Природа Албанії прям рятує її репутацію. Поки політики в Тирані сперечаються про корупцію та вступ до ЄС, тут у долині люди просто живуть своє життя. Середня зарплата в регіоні ледь сягає 300 євро, але дивлячись на їх столи, цього точно не скажеш. Ви ніколи не підете з албанського дому голодним. Кухня Албанії – це взагалі окреме питання, яке ми з вами обговоримо в цьому відео. Втім, ще декілька слів про релігію. Ви ж чули, що більшість албанців – це мусульмани. При цьому у теті стоїть римсько-католицька церква. Албанія, можливо, єдина країна в світі, де релігія не стала приводом для війни. Для албанця перша релігія – це віра в гостя та слово честі беса. Це їх менталітет. Є тут ще одна традиція, про яку мені дуже хочеться вам розповісти. Унікальне явище – присяжні діви, або албанські бурнеші. Ця традиція навіть привернула увагу світових ЗМІ, а National Geographic про неї знімав документальний фільм. Деякі жінки, які стали присяжними дівами, все ще живуть у Албанських Альпах. Але через вмираючу традицію, по загальним оцінкам в Албанії залишилося від 4 до 12 живих бурнеші. Найвідоміша з них – 57-річна Гюстина Грішай. Вона керує власним господарством високо в горах і досі користується беззаперечним авторитетом у чоловіків, які все ще віддані цим традиціям. Більшість живих бурнеші зараз проживають у регіоні села Лепуша, куди ми відправимося у хайк, щоб дійти до високогірного кордону з Чорногорією. По канону чоловіки могли все, а жінки – ні. По факту, по канону, жінки – це просто живе майно. Але все це було дуже незручно у ситуації, коли жінка залишалася одна у родині. Хто міг цю родину прогодувати і отримати спадок? Тому були розповсюджені випадки, коли албанські жінки перетворювалися на присяжних дів. Але якщо жінка давала публічну клятву цнотливості, вона назавжди відмовлялася від шлюбу. І після цього мала можливість успадковувати землі, вести господарство, навіть курити і носити зброю. Ось такі традиції мали албанці ще задовго до сучасних гендерних і ЛГБТ-ідей. І я так заговорився, що зовсім забув про водоспад. Тому затикаюся, щоб ви насолодилися цією красою. Що ж, на жаль, наш перший день добігає вже кінця, і, як бачите, він був дуже насичений. Але, знаєте, не покидає думка, що через те, що тут настільки сувора територія, настільки суворі традиції, що трохи ніяково. Ми повертаємося, щоб переночувати і потім відправитися у албанський Таїланд. Озеро, яке стало величезною могилою для десятків селищ, який диктатор приніс у жертву енергетичній незалежності.
Добрий ранок, друзі. Ми сьогодні кардинально змінимо наші краєвиди, тому що відправляємося вже до води. Але це ще не буде море. Втім, я вас запевняю, що, можливо, ці краєвиди абсолютно нічим не поступаються морським, а інколи навіть і краще. Тому не будемо витрачати час, йдемо снідати і вирушаємо до наших пригод. Перед тим, як відправитися до цього місця, я прочитав, що дорога до нього вкрай складна. Ніби через відсутність асфальтового покриття і ширини самої дороги, година по серпантинам перетворюється на 2. Але те, що ви бачите на своїх екранах, це лише від сили 10% всього маршруту. Виявляється, Албанія дуже активно вибудовує дороги по країні до своїх природних перлин. І за останні роки, там де доріг не було взагалі, з'являються нові, абсолютно комфортні траси. Ми вже потроху під'їжджаємо до озера. І якщо ви бачили фото з Албанії в інстаграм, ви точно впізнаєте це місце. Ось так виглядає маршрут до озера Коменя. Йти цим маршрутом, цим тунелем приблизно 10, можливо 15 хвилин. І потім почнеться наша приватна екскурсія по озеру. Але перед озером ми потрапили у незвичайну кав'ярню, яку в цілому то і кав'ярнею складно назвати. Сказати, що це аутентично, це нічого не сказати. А зараз будуть уроки албанського маркетингу. This is Warren Albania. You're welcome. Vino, Raki, Rush is Albania traditional was 100 years. You're welcome. Вирушаємо у дорогу по озеру, якого ще 50 років тому не існувало. І все через цю споруду. Зараз ми пливемо над затопленими лісами, дорогами та історіями тисяч людей. Це озеро – головна батарейка країни. Поки вся Європа бореться за екологічність, Албанія вже давно живе на 100% зеленій енергії. Але ціну, яку за неї заплатили місцеві, була занадто висока. Ми всередині гігантського водосховища. У 70-х роках албанський диктатор Енвер Ходжа вирішив, що країна має бути повністю енергонезалежною. Він наказав збудувати каскад ГЕС на річці Дрин. І ось тут починається драма. Людям давали лічені дні для того, щоб виїхати з цих місць. Рівень води тут підіймався дуже швидко. Зараз, там, де ми пливемо, знаходяться школи, церкви, і все це затоплено. Це та сама зелена енергія, про яку мріє вся Європа. Але вона побудована була не зовсім правильним шляхом. У 1970-х роках комуністична влада повністю посварилася спочатку з Югославією, потім із СРСР, а у підсумку із Китаєм. Тож влада вирішила, що має право вирішувати за людей. Все це було затоплено не випадково. Це була повністю запланована акція. Найцікавіше те, що дехто тут залишився. Після затоплення частина гірських поселень залишилися без нормальних доріг. Через рельєф прокладати нову було дуже складно або дорого. Тому у результаті деякі сім'ї десятиліттями користувалися лише човнами, а продукти, будматеріали і навіть худобу перевозили водою. Ці високогірні хутори, які ви бачите на екрані, виникли багато століть тому як природні сховища. Протягом османського панування місцеві албанські племена тікали високо в гори, щоб зберегти свою християнську віру, свободу та уникнути великих податків імперії. Дістатися туди чужинцям було майже неможливо, а самі мешканці вирощували все необхідне на крутих схилах і там же тримали худобу. Коли у 1970-х роках долини затопили для будівництва ГЕС, зв'язок із цивілізацією повністю перейшов на воду. Єдиний шлях, який залишився, був по воді. Деякі родини залишаються там і сьогодні через неймовірну відданість своїй землі та традиційному укладу життя, який не змінювався поколіннями. Вони досі розводять бджіл, збирають трави і займаються дрібним скотарством. Зараз, коли туристичний потік до озера зріс, дехто залишається там ще й для того, щоб приймати мандрівників у своїх автентичних домівках, пропонуючи їм домашній сир, мед і ракію. Власне, саме нею нас і угостили. Як ви вже, мабуть, помітили, погода з самого початку нас не радувала, але після місцевого алкогольного напою настрій підійнявся. Як і сонце, і кадри кардинально змінили свій колір. Економіка цього регіону тримається на так званому водному таксі. Місцеві живуть у будинках, куди неможливо дістатися нічим, окрім човна.
Буквально пару років тому тут почали активно розвивати екоферми прямо над затопленими селами. Люди тепер тут поєднують розведення кіз із прийомом блогерів та фотографів. Вони називають це життям у вертикальному світі. When it feels like spinning out of your control, keep your head up. I'll be here. Якщо ви шукаєте магію, саме в цьому місці в Албанії ви її знайдете. Просто немає слів. Я дуже люблю природу і все ж треба визнати. Результат цієї краси – це не стільки зусилля природи, скільки провина амбіцій одного диктатора. Відтінок води через проміння сонця перетворився на щось нереальне. Я не міг повірити очам, що з висоти польоту птаха це виглядає саме так. When your gravity runs thin, like a breath I'll pull you in. Keep it all from crumbling. Готуючись до подорожі на озеро Коман, я натрапив на одну класну теорію. Деякі європейські лінгвісти, а саме відомий німецький балканіст Макс Фаснер і австрійський лінгвіст Франц Міклошич, стверджують, що назва Коман походить від куманів, тобто половців, тієї самої кочової орди з українських степів, яка після монгольської навали втекла на Балкани. Погодьтеся, що ця історія у контексті відео для україномовної аудиторії звучить ну прям як справжня родзинка. Але це виявився чистий міф. Насправді історики та археологи цю версію давно рознесли в пух і прах. Назва Коман набагато давніша. Вона походить від унікальної культури Комані Круя, яка процвітала тут ще з 6 століття. А кумани з'явилися на Балканах мінімум на 200 років пізніше. Тож половці тут взагалі ні до чого, хоч назва і звучить схоже. Прямо над озером археологи відкопали стародавнє місто і фортецю. Знайдені там речі довели, тут жили нащадки іллірійців, які ховалися в горах після падіння Римської імперії. Саме вони згодом і стали сучасними албанцями. Згодом мені пощастило поспілкуватися із місцевим, який на камеру розповів, що трохи цікавого про ці території. Вітаю! Мене звати Сокол, і я трохи розповім вам про місцеві традиції і як усе тут влаштовано в наших краях. Ця річка називається Шала. Вона бере свій початок у Теці і впадає сюди, з'єднуючись із озером Коман. Обидва береги річки, тобто цей регіон називається Шош. Традиції цього краю є суто автентичними і корінними. Ми всі тут католики, без винятку. Вода тут, як самі бачите, надзвичайно чиста. Вона тане зі снігів на схилах Грунаса, так зветься те місце. Річка несе свої води безпосередньо до озера Коман. Рослинність, дикі тварини, птахи – усе це рідне для цих місць. А сама річка надзвичайно багата на форель, яку називають нашою місцевою автентичною фореллю. Традиції цієї зони практично однакові для всіх племен Дукаджені. Наша кухня спільна, культура застілля однакова, і у всьому ми маємо спільне коріння. Ми намагаємося всіма силами і ресурсами, які маємо, тримати це місце в чистоті і приймати гостей, які сюди приїжджають на найвищому рівні. І я дякую вам за цю розмову, за те, що завітали до нас, приїхали, щоби побачити все на власні очі, та за те, що хочете показати цей край світу. І тут природа, вода і ми, люди, зливаємося в одне ціле. Все дуже просто й щиро. Ось вам трохи статистики. Албанія виробляє практично 100% електроенергії через гідроелектростанції. І це місце може практично половину. Це 600 МВт. Але ось вам парадокс. Через те, що ГЕС напряму залежить від дощів, є сезони, коли Албанія має закупляти цю електроенергію у інших державах. До того ж, інфраструктура дуже стара, деякі ЛЕП пам'ятаючи візити радянських інженерів. Держава намагається модернізувати систему, залишити кредити від Світового банку, але борги ростуть дуже швидко. Це зелене диво тримається на дуже тонкому фінансовому льоду. Пропоную кардинально змінити настрій і трохи подивитися на водичку.
Не забувайте, це альпійська річка, тому вода в ній дуже холодна. І все ж атмосферу відпочинку тут ні з чим не порівняти. Я звик думати, що прогрес – це завжди добре, але Команій натякає на трохи інше. Ця вся краса народилася з руйнування і не виправдала себе. Албанія сьогодні намагається продати цей ресурс Європі і фактично стати її акумулятором, якщо можна так сказати. При цьому всі намагаються забути, що за новими контрактами ховається минуле тих людей, чиї будинки досі на глибині десятків метрів. Ми залишаємо ці затоплені світи і рухаємося далі на південь. Завтра ми побачимо інший бік албанської параної. Ми потрапимо у місто тисячі вікон і порахуємо, скільки коштувала ідея перетворити кожен квадратний кілометр на фортецю. Нас чекає легенда про 700 тисяч бункерів Албанії. Добрий ранок, вітаю вас на черговому сніданку у сонячній Албанії. Кожен ранок просто на відбій, тому що ми стільки з'їдаємо. Тут такі смачні сніданки, що не з'їсти все просто неможливо. Ми знаходимося вже у місті Берат. Зараз їдемо у центр, у старе місто, щоб подивитися, що воно нам може запропонувати. А потім відправляємося до чергових національних парків, щоб побачити водоспади. Відправляючись до історичного центру міста, ми отримали підтвердження того факту, що Google Maps Албанії не можна довіряти на всі 100%. Але все ж дістатися до паркінгу у центрі проблеми у вас не буде. Коли ви вперше потрапляєте до історичного центру Барата, одразу що вам кажуть усі путівники, це те, що ви проїхали у місто тисячі вікон. Звучить це, звісно, красиво і по-туристичному, але чомусь саме 1000 вікон я там не нарахував. А справа-то в тому, що їх там і нема в такій кількості. Насправді, 1000 вікон – це просто помилка перекладу. Албанською мовою фраза «одне над одним вікно» звучить так само, як і 1000 вікон. І ось перші іноземні туристи колись просто неправильно почули місцевих. Так народився міф, який розлетівся по всьому світу. Хоча, погодьтеся, коли дивишся на ці білі будиночки, а вони дивляться на тебе, помилка здається достатньо виправданою. Це місто пережило всіх, починаючи від римлян, закінчуючи комуністів. Йому вже більше 2500 років. Під час Другої світової війни, коли всю Європу охопив жах Голокосту, Берат став одним із найбезпечніших місць для європейських родин. В Албанії існує давній кодекс честі, про який ми з вами згадували ще у перший день подорожі. Той, що Беса. В кодексі прямо сказано, що для албанців існує священне слово-обіцянка – захистити свого гостя навіть ціною власного життя. І жителі Берата, що мусульмани, що християни, ховали євреїв у своїх будинках, міняли їм імена, шили їм місцевий одяг і видавали за своїх родичів. Нацисти влаштовували жорстокі обшуки, погрожували спалити місто, але за історіями жоден містянин так і не зрадив сусідів. І що найцікавіше, на мою думку, в цей же самий час у цих же самих будинках окупанти полювали не лише на людей, а й на скарби. В Бераті століттями зберігалася унікальна християнська реліквія, яка називається Пурпуровий кодекс. Це священна книга 6 століття, написана золотом і сріблом на рідкісному пурпуровому пергаменті. Місцеві священники та звичайні люди сховали його під підлогою однієї з церков. У цей час німці перерили все місто і катували людей, але реліквію так і не знайшли. А сьогодні цей кодекс – це світова спадщина ЮНЕСКО. Сьогодні ж Берат переживає свій найкращий час. Буквально за останні років 10 місто неймовірно трансформувалося. Раніше це була досить бідна і доволі занедбана албанська провінція. Але завдяки шаленому напливу туристів сюди пішли гроші. Ось тут ми помітили доволі цікаву особливість Албанії. Не знаю, можливо, тільки Берату. Ми не бачили жодної жінки у кав'ярнях або барах. Тільки чоловіки. Тільки вони спілкуються і щось там вирішують у своїх телефонах.
Всю набережну та старі квартали капітально відреставрували, відкрили десятки атмосферних кав'ярень, і тепер це головна візитівка країни, і вона просто оживає на очах. Хоча ось недобудова і тут є, прямісінько у центрі. Мабуть, було б логічно декілька слів сказати і про архітектуру, бо це ж і є головна особливість. Втім, головне диво тут не в архітектурі. Подивіться на цю площу. Вона називається площа релігійної злагоди. Практично ніде у світі ви не побачите поряд православну церкву і мечеть. Коли весь світ воював за релігію, албанці вигадали свій шлях. У 67-му році диктатор Ходжа, як ми вже знаємо, взагалі заборонив Бога, оголосивши Албанію першою атеїстичною державою світу. Храми всюди підривали, а священників показово страчували. Був один випадок, про який ви обов'язково маєте знати. У Албанії жив літній священник, який відсидів багато років у комуністичних в'язницях. До нього таємно прийшла жінка і попросила хрестити дитину. І про це дізналася поліція. У підсумку на суді його запитали, чи дійсно він охрестив дитину, на що священник чесно відповів, що це його обов'язок перед Богом. У 71-му році його засудили до смертельної кари. Влада Албанії довго приховувала цю подію у лапках, але Ватикан все ж дізнався через 2 роки про смерть свого священника. Але знаєте, що дивно? Це не знищило віру. Це навчило албанців, що Бог у кожного свій. І він не вартий того, щоб вбивати сусіда. Сьогодні мусульманин може спокійно святкувати Великдень із другом християнином. Чи значить це, що проблема не у релігіях? Риторичне питання. Ну добре, якщо країна так сильно любить мир, то чому вона виглядає так, ніби готується до ядерної війни? Знаю. Звучить це так, ніби я щось ляпнув, не подумавши. Але зараз все зрозумієте. Албанська пропаганда давала інформацію про цифри у понад 700 тисяч бункерів, які вона побудувала в країні. Уявіть собі цю цифру. Спочатку ніхто не знав, чи дійсно це правда, тому що були і не просто бетонні гриби, а подекуди справжні засекречені військові об'єкти. Але все ж я знайшов достатньо підтверджень, тому що це красивий міф, який постійно розповсюджувала тамтешня влада. Щоб дати зрозуміти ворогам, що Албанія готова, я не знаю, до чого там вона хотіла бути готова, але ось зараз, щоб покатати вас на гойдалках цифр, надам вам дійсно офіційні дані, які стали доступні після того, як Албанія розсекретила військові архіви. 173 тисячі бункерів. Так, це менше за 700 тисяч, але все ж. Можна точно сказати, що ці бункери – це пам'ятник страху однієї людини, яка змусила всю націю готуватися до нападу, який так і не відбувся. Що ж, ми сюди доперлись, тут просто поле, нікого немає. І який тут запах, знаєте? Холоду і параної. Тому, раз уж маємо таку нагоду, давайте порахуємо гроші. Будівництво одного маленького бункера коштувало як 2 тижні роботи цілої бригади будівельників. Сумарно на цю бункеризацію витратили стільки бетону та грошей, що за них можна було побудувати повноцінне житло для кожної албанської родини. Албанія могла б стати Балканською Швейцарією ще у 80-х, але замість квартир вони будували могили для уявних ворогів. Питання в іншому, чому їх не знесуть зараз? Відповідь проста. Знести всі ці бункери на всіх полях Албанії буде коштувати просто дорожче, ніж побудувати нові будинки. Тому албанці їх просто ігнорують. Або тримають тут курей, або як звичайний склад. Все, досить з мене цієї параної. Їдемо туди, де природа змусить вас забути про цей бетон. Times and places are all in who you share 'em with. Якщо ви відправляєтесь на південь країни, найгірше, що ви можете зробити, це сфокусуватися тільки на Ксамілі і Саранді. Ми ж цілеспрямовано проігнорували ці напрями через їх популярність. А ось що ми не проігнорували, це приховані водоспади, один з яких ви побачите буквально через хвилину. Національні парки Албанії – це те, що країна нарешті почала цінувати більше за бетон. Але тут теж є підвох. Більшість цих територій досі не мають нормальної охорони і розмітки. Це дика природа в її первісному стані, з усіма плюсами і мінусами. Щоб ви зрозуміли, наскільки складно без досвіду орієнтуватися на природі у Албанії, скажу, що ми були за тиждень у 4 хайках. І у всіх 4 ми заблукали. Тому що десь були неправильні знаки, а десь вони були взагалі відсутні.
Не можу сказати, що це був складний хайк, скоріш навпаки. Але те, що небезпечний, це факт. Через те, що водоспад знаходився на дні каньйону, до нього довелося спускатися. Але це прям вартувало кожної витраченої хвилини. Цей неймовірний багаторівневий водоспад називається Уївара. Струмені кришталево чистої лідяної води зриваються з висоти понад 40 метрів, стікаючи каскадами у глибокий бірюзовий басейн. Вода тут настільки чиста, що я її навіть напився. Через специфічний ландшафт тут утворилася своя власна ізольована екосистема – справжній закритий мікросвіт. Коли ми спустилися на саме дно каньйону, то побачили просто якусь аномальну кількість пуголовків і дрібних мальків, які буквально кишать у воді. Це тисячі майбутніх жаб. І, звісно, де є така розкішна кормова база, там є і хижаки. Нам пощастило зустріти тут справжнього господаря цих місць – великого водяного вужа. Він абсолютно не отруєний, чудово плаває під водою і полює на місцевих жаб. Схоже, цей хлопець живе тут своє найкраще життя у цьому прихованому від людей оазісі. Хотів сказати, що вода тут занадто холодна, щоб в ній купатися. Ну, але я ж тревел-блогер, тому маю спуститися. Ну що вам сказати, ось саме цей момент я точно запам'ятаю на все життя. По атмосфері він на одному ж самому рівні із прихованим водоспадом у Ісландії, куди я карабкався по невеличким скелям. Ми виїхали з каньйону і прямували в бік Тепелени. Попереду нас чекав, мабуть, один з найкрасивіших серпантинів цієї подорожі, який на заході сонця виглядав просто неймовірно. І в цей момент ми зустріли отару кіз, яку покликали на вечерю. Тому вирішили заїхати і поспостерігати за цим процесом. Взагалі, тваринництво – це те, на чому століттями тримається життя в цих ізольованих гірських регіонах. Для багатьох сімей у цих селах кози та вівці – це єдине джерело виживання, тому що завдяки тваринам вони отримують сир, м'ясо та вовну. До речі, саме у цих горах розводять особливу породу кіз – албанську червону. Вони унікальні тим, що неймовірно витривалі і харчуються не просто травою, а дикими гірськими травами, через що їх молоко і сир мають специфічний лікарський пряний присмак. У місцевому гірському фольклорі кози – це священні тварини. За легендами, кожна гора має свою німфу, яка охороняє дику природу, а її влада та сила ховається в рогах 3 диких золотих кіз, що ходять за нею. Гірські пастухи вірять, що якщо кози ведуть себе неспокійно, то гора попереджає про небезпеку або зміну погоди. Для цих хлопців кози – це жива валюта і квиток у життя. В Албанії зараз шалений бум на екопродукти. Сир із молока таких гірських кіз, особливо твердий сир качкавал, цінується дорожче, ніж усе інше. А ресторани з Тирани – цікаве словосполучення, давайте по-іншому. А ресторани із столиці готові викуповувати його за шалені гроші, прямо з таких камерних ферм. До речі, місто, до якого ми збираємося потрапити, названо на честь найжорстокішого правителя цих земель. А ще, по дорозі ми поговоримо про те, що значить для Албанії Косово.
Ми їдемо вглиб регіону, де народився Алі Паша Тепеленський. Тут на півдні Албанія більш сувора. Зарплата тут в 300 євро теж вважається непоганою, але чомусь у нас не було враження, що грошей тут у людей немає. Коли подорожуєш півднем Албанії, доволі швидко забуваєш про те, що нещодавно Балкани були одним із найнебезпечніших місць у Європі. Справа в тому, що саме сюди тікали люди від війни. І глядачі, яким 40+, мабуть, знають про те, що існує таке словосполучення – косовські албанці. Після розпаду Югославії напруга між сербською владою та албанцями Косово роками зростала. Більшість населення там були албанці, але територію контролювала Сербія. У 90-х це перейшло у фазу насильства, репресій та етнічних чисток. Просто уявіть, ти прокидаєшся вночі від стуку у двері, і незнайомі люди дають тобі кілька хвилин, щоб залишити власний дім. Села зникають з карти, а ти опиняєшся серед тисячі людей, які тікають невідомо куди. У 99-му році сотні тисяч албанців залишили Косово. Багато хто йшов пішки через гори до Албанії, причому сама Албанія в цей момент була на межі хаосу. Після краху фінансових пірамід країна ледве трималася. Зброя була у цивільних, а сама держава була дуже слабка. І саме тоді сюди приходять біженці. Для маленької України це був шок. Але багато албанських сімей відкривали двері незнайомим людям, а школи і спортзали ставали таборами. Після війни знайшли масові поховання. Частину тіл намагалися приховати, вивозячи їх далеко за межі Косова. І щоб трохи зацікавити покоління зумерів історією, хочу сказати, що відома співачка Дуа Ліпа є донькою косовських албанців, які пройшли через увесь цей жах і емігрували до Лондону. Балкани дуже добре нагадують, Європа не завжди така стабільна, як нам всім здається. І, можливо, саме українці можуть зрозуміти албанців краще за багатьох. Добрий ранок. Ми прокинулися недалеко від міста Тепелене і сподіваюся, що цей день буде навіть більш насичений, ніж попередній, тому що ми збираємося потрапити на черговий прихований водоспад на півдні країни, а ще потрапити до міста, яке ще 10 років тому контролювалося наркокартелем. Буде цікаво. Але перед цим я все ж вирішив заїхати до Тепелене, що у підсумку, на мою думку, стало помилкою. Тепелена розташовано в долині річки Вйоса, одного з ключових природних коридорів Південної Албанії. Це точка на маршруті, яка історично з'єднувала внутрішні Балкани з узбережжям. Контроль таких долин завжди означав контроль руху людей, товарів і армії. Саме тому подібні місця рідко бувають звичайними. У 18 столітті тут народився Алі Паша Тепеленський, одна з найвпливовіших фігур регіону османської доби. Починав він як місцевий албанський дворянин, але з часом фактично створив автономний центр влади в межах Османської імперії. Його влада трималася не на звичайному управлінні, як у сучасній державі. Він контролював певні ключові точки у цьому регіоні. Він тримав під контролем річні перевали та долини, якими можна було тут пересуватися. Тобто фактично контролював абсолютно весь рух людей і товарів у регіоні. Щоб ця система працювала, він опирався на фортеці в стратегічних місцях, домовленості з місцевими лідерами і постійний тиск на ті громади, які не підкорялися. Річка Вйоса в цьому контексті відігравала роль природного каркасу регіону. Зараз це один із останніх великих незарегульованих річкових басейнів у Європі. Саме такі річкові долини історично визначали, де проходять дороги, де виникають поселення і де концентрується контроль над територією. Сучасність цього регіону сильно відрізняється від минулого. Якщо раніше це була зона стратегічного контролю і торгівлі, то зараз це одна з економічно слабших частин Албанії. На жаль, масова міграція стала ключовим фактором останніх десятиліть. Значна частина населення Південної Албанії працює в Італії та Греції. І повернення грошей з-за кордону часто замінює локальну економіку. Через це багато сіл і малих міст просто втратили своє населення. Тож у підсумку можу вам чесно сказати, що ви нічого не втратите, якщо пропустите Тепелене під час подорожі до Албанії. Тому що в цьому регіоні є значно цікавіші поінти. Ну а зараз пропоную відправитися до водоспаду Сопот і відчути на собі тамтешній дорожній трафік. Ну а по дорозі нам пощастило зустріти місцеву фауну.
В Албанії на сонячному та погорбистому півдні живе багато сухопутних балканських черепах. Їхній панцир працює як сонячна батарея, нагріваючись на сонці. Для цих тварин тривале перебування у перевернутому стані на гарячому асфальті є смертельно небезпечним. Ось так. Виявляється, в Албанії по дорогах лазять черепахи. Ми 2 штуки врятували. Буду відвертий, я завжди радію, коли мені вдається допомогти будь-якому живому створінню. Не забувайте, людиною нас роблять вчинки. Тому поміж ділом нагадаю вам про допомогу притулкам в Україні, які допомагають тваринам вижити. Ніколи не знаєш, коли твої 10 гривень допоможуть вижити якомусь хвостику. Ми, діставшись до місця призначення, із величезною мотивацією вирушили до водоспаду. Все тому, що я вичитав, що хайк має займати всього 40 хвилин для досвідчених мандрівників. Я на той момент вважав себе досвідченим. Як то кажуть, потримайте моє пиво. Все починалося дуже класно, локація була казкова із самого початку. Погода ідеальна, а сил вистачало на сходження до Евересту. Як би не так. Гори і вода тут існують незалежно від того, хто і коли намагався керувати цим регіоном. І на цьому контрасті можна поволі перейти до сучасності. Важко повірити, що ці гори роками були головною плантацією для так званого «зеленого золота Європи». Поки весь світ дивився серіал «Нарко» про Колумбію, у серці Балкан створювалася власна імперія. На цих територіях є особливе селище, яке називається Лазарат. Його історія – це тупо сценарій із голівудського бойовика. І, мабуть, час сказати, що я до нього не потраплю, через те, що ми заблукали по дорозі до водоспаду. Що ж, ми планували, що цей хайк буде максимум 30-40 хвилин, але, на жаль, ми заблукали. Там водоспад, а ми пішли угору в ліс в іншу сторону і проблукали практично 3 години. Майже цілий день, половину дня ми витратили впусту. І все ж не розказати цю, на мою думку, захопливу історію я просто не можу. Як мінімум тому, що, запам'ятайте мої слова, Голлівуд обов'язково зніме бойовик про цю історію. Справа в тому, що селище Лазарат ще 12 років тому жило за рахунок продажу марихуани, а більшість населення там мало зброю, через що Албанія практично не контролювала Лазарат. Коли албанська влада у 2014 році вирішила повернути контроль над селом, туди відправили 800 поліцейських із бронетехнікою і гелікоптерами. Там почалася справжня війна. Були перестрілки із РПГ і автоматною зброєю. Не зі сторони поліцейських, а зі сторони мешканців Лазарат. Тоді навіть Reuters, BBC і Sky News вели репортажі. Цифри були просто колосальні. Фігурувала цифра у 900 тонн канабісу і практично 5 мільярдів євро обороту бізнесу. Через слабку державу, бідність і ізоляцію Лазарат фактично створив паралельну економіку. Я не впевнений, чи можу в своє відео вставляти фрагменти репортажів, бо його просто можуть заблокувати, але якщо ви просто пошукаєте історію про Лазарат, то точно знайдете репортажі на Ютубі. Я не знаю, чи воно того вартувало вирішувати вам, але я просто обожнюю водоспади. Тому для мене це must have. Що ж, ми все ж дісталися до водоспаду, втім водоспад тут не є головною перлиною. Хоча... Ця величезна гора називається Немерчка. Її висота майже 2500 метрів. І це одна з найвищих точок півдня Албанії. Немерчка має вигляд велетенського скелястого амфітеатру завдовжки у 2 кілометри. Стіни цієї гори згинаються ідеальною монументальною буквою «С», створюючи враження замкненої фортеці, яка нависає над водоспадом Сопот. Через таку незвичайну архітектуру природи тут сформувався особливий мікроклімат. Величезний об'єм води від водоспаду Сопот постійно випаровується у повітря. Оскільки уголовина гори затиснута крутими стінами у формі літери «С», уся волога підіймається вгору та затримується всередині скелястої фортеці. Як наслідок, над вершиною майже завжди висить важка і насичена водою сіра хмара. Пряме сонячне світло сюди практично ніколи не пробивається, через що всередині амфітеатру панує вічна прохолодна тінь. Кожного разу, коли я потрапляю у подібні місця, я замислююся.
Чи варті вони витраченого часу? Ось, наприклад, сюди ми витратили 4 години через те, що ще й заблукали і пішли в іншу сторону. Але постійно відштовхую від себе ці думки. Тому що є відома фраза: порівняння вбивця задоволення. Так от я завжди порівнюю, що за ці 4 години я міг би, наприклад, поїхати і посидіти у кав'ярні або поніжитися на пляжі. Але для когось пляж – це відпочинок, а для когось 4 години до водоспаду – це відпочинок. Тому сподіваюся, дехто мене зараз зрозуміє. Тому так, це місце напевно вартувало 4 годин дороги. Ну що ж, відправляємося до моря. Я про албанську мафію чув тільки в голлівудських фільмах. Але вона тут пройшла шлях від вирощування трави десь у горах до контролю портів у Латинській Америці. Втім, знаєте, що найцікавіше? Весь цей прибуток зараз стікається в одну точку на карті, до якої ми зараз направляємося. І треба подякувати променаді в Льорі за те, що в мене з'явилася можливість поговорити про керування авто у Албанії. Зараз на ваших екранах комунікація поліції із людиною, яка грубо порушила правила випередження на дорозі. Так, ви все правильно зрозуміли. Він просто поблімав фарами, махнув рукою і поїхав далі. А чувак, який порушив ПДД, буквально через 20 секунд зробив те ж саме. І ось тут, незважаючи на красу природи і неймовірно смачну кухню, маю проговорити найстрашніший мінус країни. Тут правила дорожнього руху фактично не існують. І я б, можливо, навіть закрив на це очі, будучи у подорожі, але не можу. Втім, щоб не псувати вам позитивну атмосферу відео, я проговорю про це вже у фіналі відео, щоб ви теж склали повне враження про країну. Вльора сьогодні виглядає як класичний приклад міста, де офіційна економіка і реальна економічна динаміка починають розходитися в різні боки. На перший погляд, це звичайне прибережне місто на півдні Албанії з туризмом, новими будівлями і зростаючим попитом на житло. Але якщо подивитися трохи глибше, виникає питання, як у регіоні з відносно низькими середніми доходами може так швидко зростати ринок дорогих квартир і віл біля моря. Все ж 400 євро – це не та зарплата, з якої можна дозволити собі вілли за півмільйона євро. Щоб зрозуміти це, треба дивитися не тільки на туризм, а ще й на будівельний сектор, тому що він тут є одним з найкращих двигунів економіки Албанії. Цей сектор вже історично має неформальні процеси. Наприклад, капітал тут дуже складно відслідити до самого кінця. Далі починається найцікавіше. Місто стало одним із головних напрямків розвитку узбережжя через одразу декілька причин. По-перше, інфраструктура. Тут нещодавно побудували новий аеропорт. І через покращення транспортних зв'язків із Рів'єрою тут різко підняли інвестиційні очікування. По-друге, це, звісно ж, туризм. Регіон активно просувається як альтернатива Греції чи півдню Італії, але з нижчими цінами. І по-третє, спекулятивний ефект. Як тільки ринок починає грітися, інвестори масово заходять на ранніх етапах будівництва. У прибережних районах Вльори квадратний метр може коштувати вже 3,5 тисячі євро, а у преміальних секторах навіть більше. І якщо казати про вілли біля моря, то вони можуть коштувати вже 1 мільйон євро і більше. Хоча декілька років тому ціни були набагато доступніші. Саме тут і виникає головний парадокс. Місцеві доходи не зростають настільки швидко, щоб пояснити такий обсяг дорогого будівництва виключно внутрішнім попитом. Тому в гру входять інші джерела. Іноземні інвестори, діаспора, яка активно вкладає гроші в нерухомість, а також спекулятивний капітал, для якого нерухомість є способом зберегти або захистити гроші в бетоні. Через це в багатьох дослідженнях у журналістських матеріалах з'являються терміни тіньової економіки.
контексті нерухомості. І йдеться тут не про те, що весь ринок є нелегальним, а про те, що він може включати змішані фінансові потоки від абсолютно легальних інвестицій до менш прозорих джерел. І все ж варто не спрощувати картину. Це неповноцінне тіньове місто. Зараз саме так виглядає мафія у Албанії. Тут стикається розвиток інфраструктури, розвиток туризму і інвестиції, які не завжди можна відслідкувати. Я по замовчуванню чекав небезпеки від слова мафія, а у підсумку побачив європейський курорт із величезною перспективою. В Албанії діє неписане правило: не смітити там, де живе твоя родина. Вльору я б назвав безпечною гаванню для капіталу місцевих. Коли гроші стають великими, вони люблять тишу. Іншими словами, ідеальна пральня для великих грошей. Ну і якщо вже бути повністю відвертим, то якщо б я був із родини властімущих, я б вже заінвестував тут у квартиру, яка поки що коштує значно дешевше, ніж, наприклад, у Польщі. Тому що потенціал росту такої нерухомості зараз колосальний. А наскільки зміниться вартість цієї квартири, коли Албанія долучиться до ЄС, я взагалі мовчу. Кажуть, що це нібито європейські Мальдіви. Я не люблю такі порівняння, але тут є багато чого, про що туристи не здогадуються. Про це сьогодні ми дізнаємося. І ми відправимося приватним човном туди, де практично немає туристів. І дослідимо цілий регіон Вльори. Буде цікаво. Цей день я вирішив зробити, якщо можна так сказати, більш атмосферно морським і без мого бубняжу. Ну як без, його буде просто не так багато. Я сам відчував, що хочу трохи відпочити у цей день від насиченої подорожі. Втім, основну тему дня ми все ж розберемо. Вона про олігархів і небажання албанців продаватися за їхні гроші. Ми кросуємо вздовж півострова Карабурун. Це найбільший півострів Албанії, і він досі залишається безлюдним. Чому? Бо десятиліттями це була закрита військова зона. Тут немає готелів, немає інфраструктури, а є лише дика природа і чистісінька вода в Іонічному морі. Але саме це нічого зараз стало найдорожчим товаром в країні. Багато хто не зовсім розуміє, що Албанія має доволі унікальну архітектуру природи. До Вльори Албанія стоїть на узбережжі Адріатичного моря, а південніше від Вльори вже на Іонічному. І все ж до нашої головної теми. Прямо зараз Албанія стоїть на порозі історичного дерибану. Ви могли вже чути раніше ім'я Джареда Кушнера, це зять Дональда Трампа. Його інвестиційна компанія Affinity Partners вкладає понад $1 мільярд у розвиток саме таких диких ділянок. На острові Сазан, якраз неподалік від якого ми пропливали, та на узбережжі Вльори почали з'являтися віли для мажорів. З одного боку, це ріст економіки Албанії, а з іншого це кінець цієї Албанії, яку знають албанці. Справа в тому, що для того, щоб дозволити Кушнеру будувати всі ці готелі в цих зонах, Албанія мала змінити закони про заповідні зони. Екологи в Албанії і в Європі зараз в шоці, тому що під загрозою унікальні екосистеми і дикі пляжі. Проект зачіпає не тільки безлюдний острів Сазан, а також узбережжя біля села Звернець у дельті річки Вйоса, на лагуні Вйоса-Нарта. Та сама річка, яку ми вже бачили з вами у Тепелена. Ця територія є заповідною зоною. Вона слугує критично важливим пунктом на міграційному шляху птахів. Тут гніздяться та зимують тисячі рідкісних рожевих фламінго та кучерявих пеліканів, а також відкладають яйця морські черепахи. Будівництво та поява тисяч туристів, на думку вчених, просто знищать це унікальне середовище, і птахи звідси зникнуть. Ось, власне, і повстає питання, чи варті інвестиції того, щоб перетворити останній дикий куточок Середземномор'я на черговий бетонний Дубай для мажорів. Що ж, я не можу сказати, що вода суперкомфортна в травні, але купатися можна.
Ось, власне, оренда такого катера – це єдиний спосіб збіжати від туристів і з пляжів великих міст. І проблема в тому, що ми вже декілька разів бачили у цих красивих лагунах сміття. Протести, які спалахнули наприкінці травня та тривають у червні 26-го року, які, до речі, ми застали під час подорожі, офіційно отримали назву «Революція Фламінго». Люди виходили на вулиці в Льори та Тирани з рожевими картонними фігурами та надувними фламінго. Що вам сказати? Я таку воду бачив тільки на Сардинії. І тепер вдруге в Албанії. Фіга собі. Для вас немає подорожей, то я вже не знаю, як вас здивувати. Обурення албанців піднялося після того, як уряд Албанії поспіхом змінив закон про заповідні зони, щоб дозволити там будівництво. А на заповідні дюни зайшла важка будівельна техніка, без належних екологічних дозволів. Зараз суто екологічний протест переріс у масштабний політичний рух проти корупції та непрозорих угод влади із іноземними інвесторами. А антикорупційні органи Албанії вже почали офіційне розслідування цієї справи. На мою думку, Албанію зараз можна порівняти із криптою у 2011 році. Всі розуміють, що ціна буде злітати, тільки ось ніхто не знає, що витримає система. Ми за цю подорож побачили та дізналися дуже багато. Від суворих проклятих гір до протизаконних планів родини Трампа. Ця країна змінюється дуже швидко. Мабуть, треба порадити вам поспішити побачити її у такому вигляді, поки тут ще залишилося місця для бюджетного відпочинку. Ну що ж, пляжі відзняли, гори показали, історію і економіку обговорили. Тому я думаю, саме час робити висновки відносно Албанії. І пропоную це зробити в наш останній день, коли ми підемо у останній хейк. Сьогодні останній і найважливіший день подорожі. Я перевірю на міцність не лише свої ноги, а й головний міф про цю країну. Ми їдемо через перевал на кордон з Чорногорією, але перед цим ми проїдемо по неймовірному серпантину, який я хочу вам детально показати. Поціновувачі гір кажуть, що гори не відпускають тебе просто так. Вони змушують тебе вклонитися їм на прощання. І ці серпантини на півночі Албанії – це мій прощальний танець перед фіналом і хайком у Лепуше. Чи замислювалися ви колись, хто і чому вигадав серпантини? І чому ці дороги взагалі називаються серпантинами? Виявляється, що це латинське слово, яке перекладається як «зміїна». А перше використання цього слова як «дорога-серпантин» було зафіксовано у Франції. В цілому ж перші серпантини з'явилися ще у 19 столітті, коли люди зрозуміли, що дорога з ухилом більше 10% просто унеможливлює пересуватися конями. Тож інженери почали масово працювати над серпантинами. Саме в 19 столітті в Альпах стався справжній бум будівництва таких доріг. До цього через перевали вели тільки круті пішохідні або в'ючні стежки для ослів і мулів. Найкультовіший приклад – це перевал Стельвіо в Італії.
Його побудувала Австрійська імперія на початку 19 століття. Там 75 крутих поворотів. Це був тріумф інженерії того часу. Ну а сучасні інженери й досі намагаються не перевищувати ухил у 9% при будівництві гірських серпантинів. Перед хайком ми зупинилися ще раз, щоб, я думаю, ви і так розумієте, чому ми зупинилися. Сьогодні нам доведеться зробити набір висоти майже 1000 метрів. Це єдиний шлях, який століттями з'єднував дві найбільш ізольовані долини Албанії. Під час цього, можливо, одного з найбажаніших моїх хайків у житті, я спробую зрозуміти, як в Україні, де держава десятиліттями не давала на розвиток гір ні цента, виникли цілі туристичні маршрути. Ми з вами знаходимося у самому північному селищі Албанії – це Лепуше. Нам неймовірно пощастило із погодою, тому що у травні температура у 10-12 градусів – це норма, але ми туди потрапили буквально у перші дні тепла. Що ж, це селище, напевно, не про архітектуру, але про природу. І тут вона бездоганна. Тут єдиний зв'язок, який вам потрібен, це зв'язок із природою і з землею, тому що іншого зв'язку тут взагалі немає. Поки сусідні Чорногорія і Греція будують дороги за євро або свого часу вирішили запровадити цю валюту, тут кожен готель і вся інфраструктура – це результат особистої впертості албанців. Можливо, навіть без кредитів, а інколи і навіть без дозволів. Дуже хотілося б порівняти Албанію із Чорногорією, до кордону з якою ми, власне, і направляємося, але на цей момент, і тут я наголошую саме на цей момент, порівнювати нема чого. Не дивлячись на те, що у обох країн є море і гори, туризм поки що на різних рівнях. Мінімалка і середня зарплата вища у Чорногорії. Злочинність у Албанії на 100 тисяч населення вища майже в 2 рази. Та й взагалі на папері Чорногорія виграє. Але в розрахунок завжди треба додавати населення, яке більше в Албанії майже в 5 разів. До речі, саме те, що не цінувала влада України свого часу. Населення Албанії історично молодше, ніж у багатьох країнах Балкан, що натякає нам на те, що перспективи України все ж райдужні, ніж навпаки. Не дивуйтеся, досвідчені хайкери розуміють, що я роблю. Я відлякував ведмедів. Так, там є ведмеді. До речі, про це я не сказав дружині, яка про ведмедів дізналася приблизно тоді, коли дивиться це відео. На перший погляд це звучить як жарт, втім, щоб ви розуміли серйозність проблеми з ведмедями, то тільки за травень 26-го року в Європі ведмеді загризли 3 хайкерів. Ось на цьому фрагменті чітко видно, що ми щось почули позаду. Але, на щастя, контакту із ведмедем у цей день у нас не було. Екологи та дослідники відкрито говорять про те, що ведмеді перестали лякатися туристів і все частіше нападають на людей. У цьому контексті я із ентузіазмом буду готуватися до подорожі в Румунію, де ведмедів прям дуже багато. Хочете вірте, хочете ні, але коли я побачив вид на гори на фотографіях з цього хайку, я почав планувати подорож. Ось ніщо мене так не мотивує до подорожі, ніж красивий поінт для відчуття масштабів природи. Є в мене такий прибабах у голові. Я можу 6 годин їхати кудись тільки заради декількох кадрів. Та й укривати вже немає сенсу. Ви, мабуть, бачили у інтро кадри з вершини. Тож, можу вже прямо сказати, що цей день у мене забетонувався у топі найкращих днів мого життя.
Знаєте, у чому парадокс? Каміння, яке ви зараз бачите перед собою у вигляді чергової недобудови, могло бути принесено сюди або конями, або на спинах місцевих задля розвитку регіону. Коли Албанія відкрила для людей ці гори, албанці власноруч самостійно тягали сюди генератори, каміння і все інше. Руками, конями, як могли. Тому що прекрасно розуміли, що від правової держави немає жодного сенсу чекати допомоги. І вибачаюся за те, що я запихаюся, тому що дуже складний хайк. Сподіваюся, ви мене вибачите за це. Уявіть собі, посередині багатьох північних маршрутів у горах є кав'ярні і гестхауси. Так, можете вписати у гуглі кав'ярня Сімоні і побачите, де вона знаходиться. Так от, середня вартість побудови невеликого гестхаусу у цих горах приблизно 50 тисяч євро. Для албанця із зарплатою у 400-500 євро ця сума з іншої галактики. Звідки ж тоді вони беруть гроші? А відповідь простіша, ніж може здаватися. Це гроші емігрантів. Албанці працювали на будівництвах та інших нелегких роботах по 10 років, і все, щоб повернутися в рідне село, де навіть немає нормальної електрики, і вкласти всі кошти в ці скелі. Вам це нічого не нагадує? Державна підтримка туризму в Албанії до 2020 року була фактично нульовою. Більше того, 80% бізнесів у цих горах починалися як нелегальні, бо процедура оформлення землі тут настільки заплутана, що простіше спочатку побудувати, а потім руками судитися з державою. Це, можна сказати, такий спосіб капіталізму у його найбільш дикому і первісному вигляді. Ми вже наближаємося до вершини, і після пережитих 2 випадків скотитися з гори дам вам пораду. Якщо хочете туди потрапити, краще це робіть у липні або серпні, тому що на височині стежка була завалена снігом у декількох місцях, що спровокувало нас піти більш різким підйомом. І тут нехай мене почують фільмейкери і фотографи. Canon із об'єктивом 24х240 врятував мене від того, що я мав проїхатися фізіономією по горі. Тому що саме камера, яка була закріплена на плечі, загальмувала об'єктивом о землю моє падіння. І що об'єктив, і що камера живі і працездатні на 100%. 2000 метрів над рівнем моря. Ми це зробили один з найкращих хайків Албанії. Вершина Майя Еваюша просто магічна. Свої відчуття я передати словами не зможу, тому я затикаюся і даю вам його побачити з різних ракурсів. Пам'ятаєте, на початку дня я обіцяв перевірити головний міф про Албанію? Так от, цей міф – це те, що тут небезпечно. Багато хто думає, що Албанія зараз сувора і кримінальна зона з фільмів про мафію. Але реальність в тому, що я стою на кордоні 2 країн, пройшовши кілометри пішки дикими горами. А за весь цей час найбільша небезпека, яку я зустрів, це були мухи, які, на моє здивування, тут справжні кілери. Статистично, рівень жорстокої злочинності тут нижчий, ніж у багатьох країнах Західної Європи чи США. Організований кримінал тут, звісно ж, є, але туристи для нього просто не існують. В реальності Албанія виявилася однією з найбезпечніших і найспокійніших країн, де я коли-небудь мандрував. Я написав пафосний текст у сценарію, тому ви змушені його зараз почути. На вершині я відчував себе саме так, як відчуває себе Албанія останні 30 років. Вона нарешті піднялася над своїм комуністичним минулим. Вона бачить цей фантастичний горизонт, але ноги все ще тремтять від перевтоми. У неї обов'язково буде все прекрасно. Втім, чи вартувала ця подорож таких зусиль? Якщо ви ще не зрозуміли відповідь на це питання, просто передивіться це відео знову. Це одна з найкращих моїх подорожей у житті. Тому так,
так ви маєте приїжджати до Албанії і отримати ці неймовірні емоції. Тому що подорожуйте, воно того варте. Що ж, друзі, я перший раз це роблю, але я маю проговорити мінуси країни. Якщо ви не хочете псувати собі цю яскраво красиву картинку цієї прекрасної країни, просто нажимайте на паузу і виходьте з цього відео, тому що не проговорити для своєї аудиторії мінуси я не можу, тому що особисто мене це дуже вразило. І так, перший мінус – це ненормальне відношення до безхатніх тваринок. І другий мінус – це просто відсутність правил дорожнього руху. Те, що я там бачив на дорогах, я ніколи взагалі в житті не бачив. Я керував автомобілем в Україні, і я думав, що ідіотів в Україні хватає на дорозі. Але ні. Ні, в Албанії просто колапс якийсь. На тебе їде автомобіль по зустрічній полосі, хоча ти їдеш по своїй правильній полосі. Ти маєш звернути. Ти маєш. Я це кажу не тому, що я один раз з цим стикнувся. Я тупо кожного дня з цим стикався. І коли перший мінус з тваринами натикається на другий мінус з відсутністю правил дорожнього руху, стається те, що абсолютно вбиває вам настрій. Я ніколи в житті за 2 хвилини, це підкреслюю, за 2 хвилини не бачив 5 збитих тварин на дорозі. Це неймовірно, це просто колосальний мінус. Якщо ви збираєтеся їхати до Албанії, брати автомобіль, просто вам треба якось ставити якийсь, я не знаю, бар'єр, щоб не бачити те, що твориться на цих дорогах. Це для мене, як людина, яка дуже любить тварин, я не можу цього толерувати і не маю права цього не сказати. Дякую, що дивились це відео до кінця. Залишайтеся зі мною, тому що через 3 неділі, 3 тижні я їду до Румунії. І через приблизно 6-7 тижнів буде відео на моєму каналі. І на вересень я вже планую одну з подорожей. Про це обов'язково напишу всім вам. Дякую ще раз. Побачимося.